Ми відстежуємо спільно основні, як я вже говорив, події дня, які ми аналізуємо. І робимо це не самостійно, я кажу про журналістів телеканалу «Ньюзван», але з поважними гостями. Зокрема, з великим задоволенням хочу представити, це народні депутати Оксана Продан. Я вас вітаю, пані Оксана. Позафракційний народний депутат Владислав Голуб, також народний депутат позафракційний, я вас теж вітаю. Євген Балицький, народний депутат, який представляє опозиційний блок, вітаю. І Сергій Мельничук, теж позафракційний народний депутат. Добрий вечір. Я думаю, що у першій половині нашого ефірного спілкування, зокрема в такому режимі, ми обговорювали кілька питань, в тому числі ситуація з сьогоднішніми проблемами коаліції. Хоча чому сьогоднішніми? Постійними проблемами коаліції. Сьогодні вона наказала довго жити. Побачимо, як там будуть справи складатися в майбутньому, адже за законом найближчі 30 днів ця коаліція повинна бути створена або переформатована. Зверніть увагу, чи важливий для вас розпад коаліції? Якщо так, країна зануриться в політичний хаос, як завжди, 0800-20-50-21. Якщо ні, вона і не працювала, ну теж можна сказати, як завжди, 0800-20-50-22. Ну давайте коротенько відкоментуємо коаліцію і потім будемо говорити про гучні відставки. Владиславе, ні, не Владиславе, пані Оксана, ви прекрасно виглядаєте, тим більше ви єдина жінка у нас тут в ефірі. Вам слово першого. Ну, стосовно того, буде хаос чи не буде, працювала чи не працювала, парламент закони приймав. І чи він Бог знає тієї коаліцію. Буде дострокові вибори Верховної Ради? Чи будуть дострокові вибори? Я думаю, що зараз про це будь-хто скаже 50 на 50. І все буде залежати від того, наскільки от найближчі дні, навіть до понеділка, будуть відбуватися перемовини між новообраним президентом і діючими силами в парламенті. Пане Олеславе, ваша точка зору. Ну, власне, маленький коментар, враховуючи те, що я вийшов ще з фракції в 17-му році, я вважаю, що коаліція не існує 16-го року, і на це є абсолютно чітке юридичне підґрунтя, тому сьогоднішній такий жест або крок Народного фронту, ну, це просто така, як на мене, інфантильна позиція, і воно по великому рахунку нічого не вартує. Знаєте, це як перед смертю намагаються останні ковтки в повітря якось дати, так і оце кроки Народного фронту для мене сьогодні були. Тобто ви хочете сказати, що Зеленський має підстави абсолютно розпускати достроковий фонд? Я з юридичної точки зору, дивіться, у нас, на жаль, є дуже багато прогалин в праві, так називаємих, і відтак політично можна використати. Я, як юрист, вважаю, що у новообраного президента буде достатньо підстав для видачі указу про дострокове припинення повноважень Верховної Ради 8-го скликання. Ну, легендарний спікер Парубій так не вважає. Він, зокрема, вважає геніальну цю коаліцію і, напевно, вважає себе прекрасним спікером. Євгене, скажіть, що ви думаєте? Я думаю, що розпуск парламенту буде. Опять же, тут очень трудно быть, знаете, предсказателем. Мы не можем гадать на кофейной гуще. Тут только Зеленскому в данном случае решать, пойдет ли он в эту... Там есть коллизия. Я соглашусь с предыдущим коллегой о том, что, сказав, допустим, распуск, он не значит не столкнется с противодействием и судебным, и коллизиями. То есть законодательство действительно несовершенно. И как произойдет этот процесс, мы не понимаем. Но если с Ющенко был третий тур, который вообще Конституция не предусмотрен, было решение Конституционного суда, то в данном случае я думаю, что на его стороне не только будет закон, потому что есть... так скажем, политическая целесообразность, потому что у него слишком высокий лимит доверия, мало какие депутаты осмелятся, скажем, вот, ну, идти против этого тренда. Поэтому я считаю, что примерно, ну, 70 на 30, скажем так, что распуск будет. Сергей, скажите, я так розумію, якщо будуть складнощі, то Володимир Зеленський буде звертатися в Конституційний суд. Але Петро Олексійович, як циган сонцем, крутить там суддями, і, безумовно, ситуацію в Конституційному суді ви знаєте. Я думаю, йому не потрібно звертатися в Конституційний суд, йому потрібно видавати указ, і хай в Конституційному суді хтось інший там робить свої заяви, хай оскаржує і так далі, і так далі. Указ президента – це буде указ президента. А там, коли вже Конституційний суд розгляне, тоді розгляне, або інший якийсь, хто там куди буде подавати. Тому йому потрібно, ще раз говорю, робити рішучі кроки, брати на себе, як гаранта Конституції, як головнокомандуюча, брати на себе відповідальність і йти вперед, не дивлячись ні на що. Тільки тоді він виправдає те, що той кредит довіри, який йому дали громадяни України. Знаєте, чесно кажучи, я не заздрю будь-якому президенту, тому що якщо навіть людина нова потрапляє на цю посаду, приймати не стандартні рішення, або взагалі діяти яким чином. А по-іншому не буде. Відчуваючи такий серйозний тягар відповідальності, не кожна людина зможе з початківного робити помилок. Але він президент.
У нього немає іншого виходу. Але з іншого боку, скажу, зважаючи на кредит довіри Зеленського, я думаю, що йому будуть пробачати і ще жахливіші помилки, аргументуючи... Це ж питання, коли є питання юридичної казуїстики, бо, знаєте, скільки юристів, скільки думок, і вони... Умовно, кожен буде вважати цю думку вірною. Да. Завжди виграє той, у кого більша політична легітимізація такого рішення буде. Відтак, правильно ви сказали, що маючи достатньо велику підтримку серед населення, я думаю, що указ президента, якщо він підпише такий указ президента, і якщо навіть хтось із юристів, політиків буде його вважати сумнівно легітимним або нікчемно легітимним, я думаю, що суспільство буде мати абсолютно протилежну точку зору. Хтось великий сказав, що власне не парламент керує країною, а народ через парламент. Ну, можливо, це і є. Відповідь, тим більше влада належить народу. П'ята стаття Конституції. Так що да. Я думаю, що у Зеленського є колосальне поле діяльності. Дуже важливо в політиці перший шаг. От важливо, якщо президентська должність, це достатньо лідерська должність. Це реально виборна лідерська але должність. Але не парламентсько-президентській не державній в системі. Но в даному случае його ждуть ход. Тобто від нього буде ход. Тобто м'яч на його стороні. Якщо він цього не зробить, значить огромне кількість електорально настроєних на нього людей к виборам парламентським, ну, скажімо так, розчаруються в ньому. Ну, погодьтесь, що робити хід з командою, або хоча бачити образи цієї команди, набагато простіше, аніж так, знаєте, як то пальцем в небо. Тому що... Можливо, це ми, вибачте, можливо, це ми не бачимо команди, а ой, слухайте, я думаю, що ми з вами досвідчені люди, ми прекрасно розуміємо, вже всплили основні гравці, на яких можна було б ставити ставку. Це підкріпило позиції Зеленського. Але поки що невизначеність, вона спонукає нас до певних думок. Чи не так, пані Оксано? Я все-таки вважаю, що він знає, з якою командою він йде, і коли йшов на вибори, він все одно собі уявляв, як це має бути, принаймні, оцей основний пул команди. Це перша частина і друга частина. Я сподіваюся на те, що яке би рішення не було стосовно виборів позачергових чи чергових, але воно не буде помилкою, а воно дасть користь, принесе користь і Україні, і кожному громадянину. Зараз будемо детально говорити про відставки, які вже почали сипатися. Ну, це логічний процес, навіть можна їх назвати технічними. Правда, одіозні люди там перебувають, як, власне, ілюструють персонажі цих відставок. Але от ситуація у Верховній Раді з коаліцією, відповідно... Де шукати людей? Домовлятися з певними політичними силами, в тому числі, які представлені у Верховній Раді. А чи не дискредитує себе Зеленський, якщо випадком на цих посадах, які зараз звільняються, у вигляді компромісу з'являться якісь, ну, не токсичні люди, але представники тих політичних сил, ну, які народом не дуже сприймаються? Ну, це, власне, його буде вибір. Тобто парламент жодним чином не впливає на... кадрову політику президента, точніше, частково впливає в сенсі того, що він там гіпотетично може внести нового міністра там закордонних справ, але там ми не можемо впливати на очільника його адміністрації, на голову адміністрації президента. Також сьогодні, наскільки я проінформував, подав відставку секретаря. Він подав відставку справді. Ну, секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Турчинов. Це також виключно, ну, компетенція президента. Давайте тому це буде його власна кадрова політика. Ну і відтак це буде його абсолютно персональна відповідальність, але точно не парламент. За мить я вам дам можливість відреагувати, але нагадаю, сьогодні п'ятниця, традиційно в ефірі NewsOne о 20:00 наймасштабніше адреналін-шоу «Протистояння». Зараз на місці події працює наша колега Надія Петрунюк. Надія, ще раз тебе вітаю і будь ласкаво, розповідай нам, що зараз там відбувається, хто буде, які теми є основними сьогодні до розгляду. Віталію, ще раз вітаю із бекстейджу нашого адреналін-шоу «Протистояння», яке стартує вже о 20-й годині, протриває в живому ефірі щонайменше 4 години поспіль. І будемо говорити про найцікавіші сьогодні теми для українського суспільства. Зазвичай так і буває, і лише так на шоу «Протистояння», оскільки про нецікаві теми тут не говорять. Отже, будемо сьогодні спілкуватися із нашими гостями про інавгурацію президента Володимира Зеленського, новообраного глави держави, який має присягнути українському народові вже о 10-й ранку 20 травня, тобто наступного понеділка, коли Україна справді прокинеться із новим очільником держави і буде очікувати на радикальні зміни в країні. І, зокрема, український парламент просто завмер в очікуванні, що ж буде з ним. Чи досидить восьме скликання до кінця своєї каденції, тобто до жовтня, чи вибори будуть достроковими і вже в липні. Абсолютно перефарбується український парламент, і ми побачимо там нові обличчя. Тож, сьогодні також і
про це будуть дискусії на шоу «Протистояння». Ну, але крім того, будемо говорити і про мовний закон, адже саме цього тижня його підписав Андрій Парубій спершу, після того, як депутати провалили проекти постанов щодо скасування голосування за цей документ. Нагадаю, саме голосування відбулося ще 25 квітня. Ну, а опісля закон підписав Петро Порошенко, його опублікували в «Голосі України», і от вже невдовзі він набуде чинності, і 90% мовлення на телебаченні має бути українською мовою, так само українська буде пріоритетною в спілкуванні з різними компаніями, які надають ті чи інші види послуг, як ресторани, бізнес і таке інше. Ну і так само, звичайно, що в книговидавництві, в друкованих засобах масової інформації також державна мова буде пріоритетною. Але є проблема, не всі депутати бачили закон, за який голосували, і частина народних обранців планує йти до Конституційного суду, аби оскаржувати це рішення парламенту. Тож будемо сьогодні із ними також про це спілкуватися, будемо чути найактуальніші думки. Звісно, що велика кількість народних депутатів є гостями протистояння, адже саме вони значною мірою вирішують долю країни, і саме їхні думки почути дуже важливо буде для політологів, які будуть ставити їм запитання, так само, як і наші ведучі, ну і, звичайно, що для глядачів, які будуть за усім цим спостерігати. Тож, сьогодні очікуємо на Нестора Шуфрича, Андрія Іллєнка, Олександра Кірша і Олексія Мушака. Тут на шоу «Протистояння» бачимо, бар'єри вже готові до гостей. Є лавка розбрату, на якій сьогодні плануємо побачити Віктора Майстренка, Ігора Рейтеровича. Власне, Ігор Рейтерович уже прийшов сюди до студії шоу «Протистояння», тож сподіваємося, що сьогодні наші рефері будуть незаангажованими і будуть ставити дуже цікаві запитання і парирувати нашим гостям. Ну і, звичайно, що очікуємо на ведучих Василя Голованова та Діану Панченко, які так само будуть ставити питання найнеочікуваніші та найбільш провокативні, аби розкрити усю суть тих питань, про які сьогодні найгарячіше говоримо тут на адреналін-шоу «Протистояння». Вже так само і глядачі збираються на трибунах, очікуючи, що ж будуть сьогодні говорити і навколо чого будуть сперечатися. Поки що така ситуація тут, надзвичайно гаряче, але буде ще гарячіше. Віталію. Дякую, Надія, дякую, що контролюєте ситуацію на майданчику протистояння. Взагалі, от я щойно, ми з нетерпінням чекаємо протистояння, але як пасує красивим жінкам червоний колір, чи не так? Але, власне, про ситуацію з відставкою. Міністр закордонних справ Павло Клімкін написав заяву про відставку, ми про це говорили, він записав відеозвернення, у якому зауважив. Має багато ідей, які сподівається реалізувати, тому йде у політику. Давайте почуємо. Щойно написав заяву про відставку. Понеділок, в день інаугурації, сприйму її до Верховної Ради і до нового президента України. Я заздалегідь поінформував про це новообраного президента України. У нього має бути право на свою зовнішньополітичну команду, на побудову зовнішньополітичної стратегії. Окрім голови МЗС, подав у відставку секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Турчин. У заяві, оприлюдненій на особистій сторінці у Фейсбук, зазначено, подав у відставку з поста секретаря РНБО у зв'язку з припиненням повноважень президента України. Чітко, впевнено і логічно. Євгене, скажіть, а от, ну, Клімкіну там, як кажуть, великому кораблю велике плавання, а от що стосується Турчина? Ви знаєте, що його звинувачують у певних гріхах з 2014 року. Як ви вважаєте, чи стежитимемо за розвитком полисхідні певних подій навколо цієї персоналі щодо відповідальності? Ну, я свою точку зрения выскажу. Я считаю, что конфликт на Донбассе в полной мере был связан с нежеланием тогдашней власти договариваться. Тогда еще можно было говорить, мы бы сохранили целостность, мы сохранили бы жизни. Возможно, пришлось бы какие-то делать компромиссы, но территория и люди остались бы у нас. Это моя, як то кажуть, особиста точка зору. Я не буду претендувати на істину, но Турчинов, на той момент исполняющий обязанности, который принял решение двинуть танки, использовать армию в незаконний спосіб на той момент, і ми будемо обов'язково це розслідувати. Є ще й кримське питання, тому що насправді було біля 40 і більше тисяч наших військовослужбовців на той час. То, що, да, Крим і те события, которые были, мы будем расследовать обязательно. При этой власти это было невозможно. Вы знаете, что эта власть замалчивала убийство на Майдане. Им очень было выгодно говорить, что Янукович, кто-кто, тихо, всем тихо, Янукович, все, все понятно, все просто. Не надо ничего доказывать. Главное, руку подними в адрес одного персонального какого-нибудь лидера там, и все. И то же самое с Шереметом, с Одессой, которая сегодня замалчивает. Целый ряд расследований. Мы, следующий парламент, я говорю сейчас уже про следующий, потому что в этом
парламенте это вряд ли будет возможно. В любом случае Украина узнает правду. И Турчинов одна из тех фигур, которая не сможет скрыться, если он виноват. Опять же, это должен носить украинский суд. И мы будем пытаться это добиться. Точно так же, как и по мовному языку, и по ряду других вопросов, если мовного языка мы позже, я так понимаю. Мы трошки будем пізніше говорити про це. Поэтому вот эти все отставки, то, что крестята, крестеныши там и так далее, как аллегорически бегут с корабля, опять же, аллегорически, я никого не имею в виду, это было то же самое было и при Януковиче, это такие пикуриалити, да, вот особенности нашей украинской политики. Когда только подходит ситуация, то начинают все перекрашиваться, становиться позафракцийными, становиться я как бы не я, я вообще-то... очень коротко, что касается Зеленского и вот этих вот... вещей, что он должен сделать. Мы должны помнить, каждый, кто занимался спортом, знает, что, ну, как фехтование, нападая, ты открываешься, да? То есть в данном случае он должен будет делать шаги. И вот как те шаги, которые он будет сейчас делать, первое назначение, а он в любом случае должен будет эти назначения делать, искать компромисс с нынешней Радой. Других монголов пока не будет. Это тоже надо понимать. И компромисс, это не значит сдача интересов. Это все равно надо договариваться. И вот это для меня будет очень показательно, сколько он умеет договариваться и искать компромисс. Пане Івене, з логіки вашого висловлювання, звертаюсь до пана Сергія. Скажіть, якщо дійсно нема з ким домовлятися, окрім тих, хто зараз в полі політичного зору, значить, як це буде протирічити його висловлюванням Зеленського до виборів, до першого туру, ще свого часу він говорив, що якщо він прийде, то він будь-яким чином відмежується від усіх персонажів, які представляють нинішню політичну систему. Мовляв, він антисистемний, нова людина, і такі ж будуть з ним. І люди на це купились. Люди купилися на це, але ми знаємо, що політики дуже рідко дотримуються своїх перевиборних обіцянок. І я думаю... Йому в будь-якому випадку прийдеться до своєї команди залучати фахівців, які були навіть і в цьому парламенті, і в минулих скликаннях фахівців, які і не були в політиці, але є люди, які дійсно зможуть йому і як радники дати, і як члени команди, які будуть займуть посади. Тому йому в будь-якому випадку потрібно буде домовлятися. От, і все-таки у нас трішки інші думки по Криму і по початку конфлікту. Потрібно було президенту, виконуючи обов'язки президента, зупиняти в Криму, коли пішла агресія, коли пішли літаки на нас, вертольоти і так далі, коли масово почали заїжджати війська Росії, коли Російська Держдума прийняла рішення про ввід в Україну військ. Тому є багато про що посперечатися, але ми маємо дати оцінку діям президента, виконуючи обов'язки, як він діяв, як державний чиновник. Він є головою РНБО, і будучи, а Турчинов є секретарем РНБО. От, і хочу напомнити... Тоді Турчинов виконував обов'язки. В 2014 році, так. Хочу напомнити, всі говорять про спілки. Але ж президент Порошенко, який був потім обраний, він ж говорив про радикальні дії, що завершить цю всю катавасію жахливу за кілька тижнів. От в чому проблема? Всі говорять про профспілки, які були в Одесі. Але де Марков? Марков, який основний зачинщик, саме його відпустив і тодішній президент. Він його випустив. А він був одним з зачинщиків тих подій, які відбулися в Одесі. Він сидів тоді, так. Але він давав команди. Його випустили. Запит на відповідальність попередніх чиновників, вона актуальна як ніколи. А про спілки, які в Києві були, чому не повідкривали, скільки людей там загинуло? Це теж. А скільки ще загинуло людей, які є в деяких місцях? Ми також відкриємо всі карти, ми знаємо, куди людей вивозили і де люди є. Ми ще відкопуємо тіла. Проте, ми говорили про Турчинова, я думаю, що якщо забажаєте, ви можете і це відкоментувати. Але основне, що хотів вас запитати саме, це ситуація з Клімкіним. Він є фігурантом процесів, пов'язаних з напрягами, з напруженням з Угорщиною, яка не сприймає до цієї пори мовне українське питання. Так от, Міністерство закордонних справ цієї країни оприлюднило заяву щодо підписання президентом України закону про функціонування української мови як державної. Про це повідомляють на сайті МЗС Угорщини. Зокрема,
Окремо угорські дипломати назвали закон таким, що відповідає духові Петра Порошенка в лапках. І висловили сподівання, що із новообраним президентом Володимиром Зеленським зможуть вирішитися так звані проблемні питання щодо угорської нацменшини в Україні. У заяві угорського зовнішньополітичного відомства йдеться, що раніше вони вже повторювали кілька разів саме озвучені тези про те, що мовний закон начебто утискає права нацменшин, є актуальним. Нагадаю, два дні тому президент Порошенко підписав закон про мову. Вчора його надрукували в газеті «Голос України». Таким чином він вступив у свою силу. Пані Оксана, ваш коментар. Ну, стосовно порушення прав меншин, то в частині статті 7 закону про освіту, той, з якого почався конфлікт про мову, дійсно цей закон про мову повністю дублює оту статтю 7. І я думаю, що робота над саме освітньою мовою і можливістю застосування мов і меншин, нацменшин, які живуть на території України, ще буде ця робота проводитися не тільки з угорцями, мова йде і про інші сусідні з нами країни, тому що насправді це угорці з нами воюють, а інші ведуть перемовини і дипломатичним шляхом так само відстоюють позицію своїх меншин. Але крім опрацювання проекту наступних проєктів і законодавства, яке стосується мови, Україна зобов'язана створювати умови для українців на території України. Але тому, суть не в цьому, Оксана, завершити... вибачте, будь ласка, але суть не в цьому, суть полягає в іншому. Який там закон для угорців, це, власне, односторонній рух, вони не сприймають його. Суть в тому, що це є компетенція президента, зовнішня політика. Зеленський може призначити, згоджено з Верховною Радою, значить, міністр закордонних справ, який буде розрулювати ці проблеми. А Зеленський зробить це, не порушивши той закон, який прийняли під час Порошенка. Ще раз. Зеленський змушений буде призначити, подати на призначення того міністра міжнародних справ, який повинен буде розрулювати, тому що ми повинні бути в партнерстві з тими країнами, з якими ми повинні бути партнерами. Це одна частина. Інша частина, так само в партнерстві треба буде працювати над тим, щоб забезпечити нацменшинам на території України можливість використовувати їхню мову. Але, знову ж таки, саме головне, чому зараз настільки актуальне це питання і з румунською, і з польською, і з угорською мовами. Тому що люди зараз намагаються вивчити і вчити. От я з Чернівецької області, то є люди, які навіть не хочуть вчити українську. Ну, до сьогодні навіть не намагались вчити, тому що їм це було не потрібно. Вони жили в Україні. Вони живуть анклавом. Але готувалися поступати в вузи, в Румунію і так далі. Ми повинні створити такі умови в Україні для людей, щоб їм не треба було дивитися за кордон, як вони там будуть вчитися і жити. Вони повинні хотіти жити тут. Ну так Верховна Рада повинна прийняти правила гри, які б змінили ситуацію в Україні, в першу чергу, соціально-економічно. 100%. І бути заможним українцем набагато було б цікавіше мати український паспорт, аніж, власне, мати угорський паспорт іншої країни. Значить, таким чином ми самі винні у тому, що відбувається, бо люди, які живуть там, вони отримують і можливість працювати в Угорщині, і підпадають під захист законів, бо мають паспорти відповідно угорці. І вони отак от дивляться на українське громадянство. І в цьому, Владислава, відреагуйте, вибачте. Насправді, два моменти, які я хотів би тут прокоментувати. Спочатку, ви самі зачепили питання відставки пана Клімкіна. Я думаю, що привід його відставки я б хотів би почути трошки інший. По одній простій причині, що це... Новина пройшла так, от ніхто її не побачив. Але от я, наприклад, член парламентської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи, і ми 4 роки, реально 4 роки нашої делегації, просто вибачте, що скажу таке неефірне слово, кітками лягали, аби там не було Росії, всі ці резолюції приймалися. А вчора по лінії, за яку відповідає виконавча гілка влади, зокрема Комітет міністрів Ради Європи, прийняв рішення, яке фактично робить суттєвий крок для повернення Російської Федерації. Міністерство закордонних справ України практично не зробило жодного кроку, от просто жодного кроку, щоб цього не відбулося. Тобто, умовно кажуть, що ми 4 роки боремося для того, щоб хтось абсолютно зневажливо, без фаху відносився до своєї роботи. В нормальній європейській країні, де сталі інституції, то в таких випадках міністр би закордонних справ точно би подав відставку. Зараз це, на жаль, політичні його ігрища, де він, фактично це всім відомо, він зараз вже намагається домовитись з однією політичною партією. Я думаю, зрозуміло, що якою, так. Да. Зрозуміло, яке. Що стосується Угорщини, або будь-яких питань, які стосуються національних меншин. Ви знаєте, я до всіх відношусь людей, яких мають український паспорт, є громадянами України, як абсолютно до рівних
людей. І ви знаєте, дуже багато положень Конституції України, законодавства України, на зокрема на посади президента України, є вимога володіння державною мовою. Я не хочу позбавляти цих людей. Можливо, колись в нас гіпотетично представник національної меншини, угорської, польської, будь-якої іншої, може стати президентом України. Але для цього, безумовно, йому чи їй потрібно буде володіти державною мовою. Це стосується і доступу до державної служби. Тому що закон давно визначив діяльність державної службовців. Безумовно. Але ми, тобто, ми мусимо робити закон, який був підписаний. Дивіться, тут насправді десь правда посередині, бо ми з однієї сторони мусимо робити все для того, аби представники національних меншин відчували себе українцями, тобто громадянами України на рівні з тими людьми, які не є представниками національних меншин, а є українцями, і мали рівні права і доступ абсолютно до всіх тих благ. Але з іншої сторони, ви абсолютно праві, що ми маємо покращувати соціально-економічний розвиток нашої держави для того, щоб ці люди були зацікавлені в розвитку нашої держави. Бо, ну, давайте будемо відверті, кожна людина, ну, буде там, де їй краще. І якщо кожна людина буде відчувати, що в Україні їй краще, вибачте, ніж в Угорщині, в Польщі, там, в Словаччині або в будь-якій іншій країні, яку вона етнічно представляє, вона буде залишатися в Україні. Згоден з вами, до речі, важко не подати цю точку зору таким чином, як і ви, тому що, знаєте, вже давно вигадали велосипед, не треба його вигадувати, треба просто його адаптувати і реалізувати. Багато колосальна кількість країн пройшли цей шлях. Яким чином? Є навіть наука конфліктології, яка пояснює, як це вирішується. Але мене дивує Клімкін, чесно кажучи, я стежив за його творчістю на посаді. І до обіду він говорив одне, потім інше у зв'язку з політичною ситуацією, певною флюгерністю. Я про що кажу? Я пам'ятаю, як він бив себе в грудки і говорив про те, що ні в якому випадку ми не допустимо подвійного громадянства в нашій країні. Потім, через там, я не знаю, через кілька місяців він заявив про те, що а чому би ні? Давайте розглянемо ситуацію з подвійним громадянством, як це в європейських країнах. А це політика МЗС була при його очільництві постійна. Тобто, ну, у нас дуже багато прогалин. Скільки послів не було призначено? Ну, по два, по три роки. Ну, тобто, це ознака абсолютно профнепригодності цієї людини. Прошу. Ви знаєте, мене більше волнує вопрос языковой закона. Поэтому я хотел бы сказать, во-первых, что мы как политическая сила подали в суд, в конституционный. Мы подали на основании того же прецедента, которым был отменен закон Кивалова-Колесниченко. Он был отменен не по сути, он был отменен по форме. Потому что, значит, там было неперсональное голосование и так далее. То есть это открыли ящик Пандоры, и у нас есть все персональные голосования за все законы. Мы будем точно так же последовательно использовать эту практику. Это судебная практика, и будем отменять этот закон. И я думаю, что этот пинг-понг не прекратится. Когда пришедшие националистически настроенные парламент, скажем так, на волне там каких-то событий, будет вводить закон. Кстати, этот закон, отмена этого закона, стала одним из катализаторов и Крыма, и Донбасса. Надо понимать, что пропаганда российская очень эффективно этим воспользовалась, и мы не должны допускать подобных ошибок. В стране должно быть комфортно всем. Я вам скажу такую вещь, что я никогда не приму этот закон для себя внутри. Да, возможно, нас заставят ходить в пионерских галстуках, там, с барабанами, как когда-то Советский Союз заставлял Западную Украину. Но невозможно навязать людям то, что им не природно. Что привело, к чему приводит этот закон? У нас и так все смотрят «Россию-24». Мелитопольский район, я могу сказать, 91% проголосовавший против Порошенко, это именно дал оценку и в том числе этому закону. То есть они противопоставили вот этому курсу своим голосованием. Смотрит «Россию-24». Что будет дальше происходить? Когда 90% будет украинского языка, при том, что я признаю, что он должен быть государственный, и чиновник должен его знать, вопросов нет. Но нельзя эти вещи заставлять. Это приводит к оттоку электоральной поддержки, в принципе, государственности. Людям некомфортно жить. Кто-то уезжает в Крым, кто-то уезжает в Россию на заработки, кто-то в Польшу. Эта власть сумела нас поссорить на основании этого закона, закона об образовании, реформы. Поссорить нас со всеми вокруг. Что она оставила в наследство? Оставила в наследство страну, которая сегодня имеет с Россией конфликт, с Белоруссией непонятные отношения, с венграми сегодня говорили уже практически о том, что конфликт жесткий, румынами, которые делают ползучую эту ассимиляцию. То есть я заканчиваю. Просто
мы как политики должны понимать, что во всем надо искать компромисс. И Рада – это не последняя инстанция, которая принимает решения за людей. Говорит, это для украинцев. Кто ты такой, что ты решаешь? Моя семья воевала за эту страну. Мы пережили Голодомор. Мы пережили в этой... Мы родились здесь. Я служил здесь. Офицерскую службу. Почему я должен себя считать каким-то там этим, извините, нацменьшинством? Да сами вы нацменьшинство, понимаете? Я не хочу себя считать никаким нацменьшинством. Мы за эту страну строили, мы за нее воевали во всех наших поколениях, чтобы себя теперь называть нацменьшинством. До речі, от якраз мовне питання, це був елемент маніпуляції. Я думаю, що всю виборчу гру Петра Олексійовича Порошенка іграла Верховна Рада довгий час. І Томас. Ми знаємо, що і з Томасом проблеми, і заява Філарета. Я думаю, що ми будемо окремо це розглядати. Але, от що стосується мовного питання і паспортів. Звичайно, у нас все було налаштовано проти Росії. Я пам'ятаю, Клімкін свого часу говорив, що будь-які можуть бути паспорти, окрім російських, в українців. Зрозуміло, чому. І, звичайно, заборона соцмереж, каналів, і все це зрозуміло, чому відбувалося. Але ж, яка підтримка у Петра Олексійовича була у першому турі і у другому, вона є очевидною. Значить, українці це не сприйняли. Чи, можливо, я перебільшую проблематику? Ну, ті лозунги, які були на передвиборчій кампанії, армія Віра Мова, фактично пішов Томас, пішов мовний закон, ну і армію, на якій намагалися пропіарити, що її нібито не було, от, армія була, конечно. Армія могла захищатися, в 2014 році їй просто не дали можливість робити це. Я знаю по собі, зброю навіть, яку мені дали, мені не давали можливість використовувати її, мені забороняли. І тільки тоді, коли появилася трофейна, от, ми вже всіх генералів послали в одне місце і йшли, і воювали. От, і вже коли потрібна була броня, от, частково теж захоплена, а частково вже... Тут в міністерствах вже почали давити, що ж ви робите, не даєте. Склади ломляться, а нічого немає. От, тому це все обман. Армія була, от, вона просто не була відмобілізована, і це теж потрібно дивитися, тому що багато громадських активістів, які були відмовлялися від призову, і це потрібно розслідувати. Але... Скажу так, що Західна Україна найменше була підтверджена призову. Тепер повертаюсь до мовного питання і до Томасу. Да, це ще два питання, які ми на передвиборній кампанії фактично суспільство розділили. От, і ми побачили, що більшість суспільства все-таки проти того, щоб його розділяти по мовному признаку і по релігії. От, тому що, скажімо, да, російську мову нам нав'язували. От. І ми фактично все, що можна було зробити, прийняли у законі про освіту. От. Цей закон, який фактично зайняв парламентську трибуну, щоб ніхто там не піарився, от, він набагато м'якший, от, чим закон, чим освітній закон. Тому це фактично йшла маніпуляція, щоб одні піарились проти інших. Протистояння, що було. От. Фактично, далі йшов розкол. Розкол на мові, розкол на релігії. Що стосовно паспортів? От, завжди була проблема прикордонних, скажімо, областей, районів, де було два люди отримали подвійні паспорти, але чомусь з цих людей, що саме отримували ці паспорти, хтось не виїжджав на ту сторону. Їм це прикордонний рух, їм так простіше жити. От, і ніхто не переїжджає туди. Якщо перенесеться кордон, їм не буде вигідно. Вони ніколи не проголосують про вихід з України. Вони будуть займатися своїм благоустрієм, будуть займатися, щоб їхнім сім'ям краще жилося. От і все. Дуже просто. Звичайно, є теж пояснення. Просто там можна заробити, а тут дешевше жити. Але все ж таки я не хотів би, власне, поплюжити президента, віддамо йому належне. Я кажу про Петра Олексійовича Порошенка. Він багато чого зробив позитивно і багато негативно. Зараз його дебельський президентський потяг йде в невизначеність. Але, чесно кажучи, от я пам'ятаю на зустрічі з військовими, він. Це в ООС. Він, зокрема, заявив про те, що навіть так кепкував цього, що виконав, я думаю, все ж таки, завдання націоналіста на кілька років уперед. Я нагадаю, що в ООС проголосували більше за Зеленського військові, а проти Петра Олексійовича Порошенка. Значить, не спрацювало. Але з іншого боку, от заборона соцмереж, заборонення всього російського, яке має політичне забарвлення, Оксана, це...
раціональний був підхід на той час у вирішенні проблем з ворогом, так званий? Ну, взагалі, заборона – це тактично, вперше, здається, що це найлегший шлях, але в реалі і стратегічно це, ну, в усіх абсолютно випадках не дає сказав, що дивляться елементарно в Маріуполі, скрізь по Україні. Жодного результату. Мелітополь. Тому що якщо дозовано дається якась інформація, то вона перемежовується і, наприклад, з українською, і з російською. Зараз люди дивляться, от якщо вірити Євгену, дивляться виключно те телебачення, яке, до якого доходять, чи через тарілку, чи якимось іншим шляхом. Це стосується не тільки мови, не тільки телебачення, це стосується абсолютно всього. І оті 73, я хочу зараз посперечатися зі своїми партнерами зараз тут по студії, в чому? В тому, що в черговий раз розділили українців гаслами президентськими на виборах. Я би навпаки сказала, що насправді з усіх президентських виборів оці 73% – це найбільший відсоток, який був коли-небудь відданий за президента України. І це голосування людей проти того, що було задекларовано. Так це заслуга Петра Олексійовича, це його протест, людей в тому, що вони не погоджуються з тим, з тим, з тим. Але я впевнена в першу чергу в тому, що мова йде в саму першу чергу не в політичних питаннях, а в питаннях економічних. Тому що коли людям є за що спокійно жити, працювати і в достойних умовах жити, вони тоді набагато легше читають тими мовами, які їм пропонуються, і дивляться все інше. Згоден з вами, у вас буквально 30 секунд, вибачте, що, власне, виходимо за ліміт часу. Ну, власне, я тільки можу підтвердити слова Оксани Петрівни, і я також згоджуюсь, що це були ті вибори, коли соціально-економічна складова відігравала набагато більшу роль, умовно кажучи, ніж якісь там національно-патріотичні або там політичні гасла, на відміну від виборів 2014 року. Тому що, ну, ви знаєте, у людей з 2014 року були достатньо великі очікування. Чи виправдувались вони чи ні, зокрема, соціально-економічного характеру, ну, я думаю, що ми всі отримали відповідь під час президентської кампанії 2019 року. Дякую. Ми підняли широкий пласт. Можна проблем, коротко, вже, може, вийшли дуже коротко. Коротко. Я не согласен з Оксаною, з вами, тому що ми в Совєтському Союзі дуже бідно жили. І для нас зараз, для Востока, стало критично важливо, коли к нам залізли в дом, в нашу культуру, в нашу історію. Повірте, якщо ви поїдете на Восток, на юг країни, ви поймете, що не економічні питання. Ми можемо пережити пустой холодильник. Мы его переживали в Советском Союзе. Но когда к нам залезли в историю, в веру, залезли, простите, в постель, то вот это вызывает в людях ту реакцию, которую мы дали оценку. Дякую. Кожен залишається по своїй думці, так чи інакше. Але в тому і полягає смисл наших зібрань, обговорень, для того, щоб люди, які перебувають за іншою стороною телеканалу, вони могли б сформулювати свою точку зору, проаналізувавши інші. Як там кажуть, об'єктивізм складається з суб'єктивних думок, з суми суб'єктивних думок. Дякую дуже вам. Ми вийшли за ефірний час, але все ж таки, я нагадаю, сьогодні на вас чекає цікава подія. Традиційно вже за декілька хвилин стартує наймасштабніше адреналін-шоу України. Зараз у студії працює моя колега Надія Петруньок. Надію, розповідає, хто вже з гостей приїхав, який настрій панує у студії.